Вітаю вас! В ефірі програма «На варті». Це спільний проєкт телерадіостудії Міністерства оборони України «БРИС» та 7-го телеканалу. Про головні події тижня у житті українського війська розповідають наші кореспонденти. Незважаючи на оголошене примир'я та режим припинення вогню, війна на сході України триває. Спостерігачі ЕБСЄ постійно фіксують порушення тиші, а російсько-окупаційні війська продовжують вести обстріли по позиціях українських військ зі заборонених крупних калібрів – стрілецької та снайперської зброї. Про обстановку поблизу Мар'їнки – наші кореспонденти. Тут, поблизу Мар'їнки, у більшості українських захисників уже не перша ротація. Під час кожної, кажуть військовослужбовці, ворожих провокацій було вдосталь. Наразі найбільшою небезпекою для наших воїнів залишаються ворожі снайпери. Небезпека нас спостерігає, всі знають, пам'ятають, снайпери ніколи не сплять. В будь-який момент можна отримати як в спину, так і в лоб. Вчора спостерігались пару пострілів снайпера і пару пострілів, черг навіть, так можна сказати, з кулемета було, спостерігалися. Більш всього йде нічна, після 12-ї, коли менше всього, це помітно. Просто провокують, знаючи, що йде домовленість, намагаються спровокувати нас. Майже 9 років військовослужбовець з позивним «Танк» служить у Збройних силах України. З них майже 7 років чоловік стоїть на захисті нашої держави на Сході. Життя на службі складалося по-різному. Але попри це «Танку» та його побратимам вдалося зберегти бойовий дух. Я знаю кожну вулицю, кожний будинок, кожне місто тут краще, ніж в себе на районі. Куди що я? Оптимізму нашим хлопцям надають місцеві жителі, які з кожним роком все краще сприймають наших захисників у порівнянні з початком війни. За деяких жителів, які вітають наших воїнів словами «Слава Україні!», навіть бере гордість, розповідає воїн. Вітаються з тобою, там навіть деякі там гостинці дають, не так, як 14-15 роки, коли ти намагаєшся їм допомогти, а у відповіді каміння летить і багато-багато неприємних слів. Дуже приємно. Люди розуміють, бачать, що насправді не те, що їм обіцяли там у 14-му році. Тож, як кажуть, обіцянка ця цянка своє вже показала. А жити треба далі з любов'ю та шаною до свого народу, своєї землі та з повагою до людей, які її захищають. 18 лютого в Збройних силах відзначають неофіційне свято – День продовольчої служби. Це саме той напрямок діяльності, через який кожен військовослужбовець відчуває турботу про себе з боку держави та командирів. Близько 3 років тому система харчування у Збройних силах України змінилася докорінно. На столі у захисників з'явились страви, про які у 2014 чи 2015 роках навіть не мріяли. Риба, м'ясо, свіжі овочі, йогурти, солодощі тощо. У 2020 році через призупинення реформи виникали затримки з доставкою продуктів, значно обмежилось меню. Тоді наші кореспонденти особисто відвідували їдальні на передовій, щоб переконатися, що ж на столі в українських воїнів. На сьогодні ситуація стабілізувалася. Чим-чим, а смачними та якісними стравами наші військовослужбовці забезпечені. Олександра підписала контракт зі Збройними силами майже рік тому, маючи професію економіст. Спочатку навіть не підозрювала, наскільки кардинально зміниться її вид діяльності. Передували цьому спеціальні курси для кухарів. І ось вже півроку, як дівчина служить у морській піхоті та куховарить для українських захисників поблизу лінії розмежування на сході країни. Я училась в школі-інтернат, і мені було хорошо там, так як багато людей, велика сім'я. І щось так от мене сюди потягнуло після училища, теж там, де велика сім'я, завжди дружна. Я сама вирішила, пішла в воєнкомат, попросила підказати, куди можна лучше пойти, де потрібно. Колектив дуже дружний, в будь-якій ситуації завжди допоможуть. За обіднім столом щодня збирається близько 20 військовослужбовців. Саша розповідає, готувати на таку компанію нескладно. Все встигає вчасно. Продукти різноманітні, тож і страви в меню на будь-який смак.
Хлопці допомагають там, де необхідна чоловіча сила – нарубати дров, розпалити буржуйку, принести води. З усім іншим справляється самотужки. Готуємо з утра. В 5:30 встаємо, щоб на 7 був завтрак готов. Звісно, нарізка, сир, колбаса, масло, ну, це бутерброди. Так, либо сосиски, либо сардельки, там, міняється, чередуються. Ну, так, каша какая-то, обязательно. Меня вполне устраивает эта должность, мне нравится. Нравится готовить на большое количество. Сьогодні на обід розсольник, гречка з відбивною, овочевий салат. Аромат відчувається аж на вулицю. Буквально пару років. Років вже так 2-3, як помінялося харчування і на дуже велику якість. Раз дуже файно нас годують, і йогурт, і сочки. Саша дуже хорошо готує, старається дівчина, допомагаємо. То дров напилять, то ну, що просять, допомагаємо. Дуже хороший кухар. Ну, все, що робить, все хороше. Борщ замечательний. Ну, отбивний є зараз лежать. Отбивний є постійно. Тобто, як би, салатики, сосиски, там, колбаса, яйцо. Ну, що там вони знають. Як вдома? Як вдома, так. Да. Це поїв, що вдома побував. Система харчування – одна з ключових реформ Збройних сил України, яка повністю відповідає стандартам армій провідних країн. Ситий воїн – сильний воїн. За цією приказкою тепер харчуються і в українському війську. Міжнародна стратегічна ініціатива «Допомога Схід» продовжує піклуватися про мешканців прифронтових населених пунктів та українських захисників. Цього разу своєю турботою організатори охопили найменших пацієнтів пологового відділення Селідівської центральної міської лікарні. Гуманітарний проєкт «Допомога Схід» був заснований 2018-го. З того часу він систематично надає цільову допомогу медичним закладам та мирному населенню Сходу України. Гуманітарний проєкт «Допомога Схід» охопив своєю роботою 40 медичних, як військових, так і цивільних закладів, до яких надійшла гуманітарна допомога цільового призначення на суму більш ніж 26 мільйонів гривень. Це 70 тонн медичних меблів, медичного обладнання, спеціалізованих ліжок та багато іншого. В умовах загрози поширення епідемії COVID-19 проєкт активізував свою роботу. Протягом останніх 2 місяців із Франції до України надійшов гуманітарний вантаж медичного призначення на суму більше ніж 2 мільйони гривень для 10 медичних закладів, лікарень та військових госпіталів. Сьогоднішня акція символічна, переконані учасники проєкту. Діти – це майбутнє України. Тому саме сьогодні ми, військові, дбаємо про це майбутнє не тільки боронячи рідну землю і зброю в руках, але й допомагаючи дітям. Це особливо важливо саме тут, на Донбасі, де мирні мешканці потерпають від жахів війни. Ми передаємо до прифронтової Селідівської міської лікарні кувези для немовлят. Це спеціалізовані комплекси для реабілітації новонароджених. У цьому пологовому відділенні 30 ліжкомісць. Заклад надає допомогу кільком прифронтовим населеним пунктам Мар'їнського району, а також містам Красногорівка, Мар'їнка, Курахова та Авдіївка. 2020-го тут народилося 410 малюків, 3 з яких були недоношеними. Однією з головних проблем відділення є застаріле обладнання. Це ті квізи, коробочки, якими ми пользувалися раніше. І в цих умовах наші дітки теж росли і винашувалися. Благодаря тому, що ми зараз отримаємо, я думаю, наша допомога в рази буде краще. Кувези для немовлят – прилади, основне завдання яких – підтримка у штучному середовищі. Життєво важливих параметрів мікроклімату, необхідних для виходжування новонароджених і недоношених малюків. Этот квест, который к нам поступил, намного современнее, чем те квесты, которые были у нас. Он будет адекватно поддерживать температуру, в нем ребенок не будет перегреваться. Здесь открываются окошки для проветривания, здесь контролируется температура, которая устанавливается автоматически и потом поддерживается самостоятельно. Відділення отримало 5 сучасних кувезів, котрі допоможуть врятувати немовлятам життя та значно покращити їхнє здоров'я. А на черзі організаторів міжнародної стратегічної ініціативи «Допомога Схід» – нові проєкти. Найближчим часом запланована окрема гілка роботи з допомоги медичним закладам, де проходять лікування та реабілітацію, санаторне лікування. Наші бійці, військовослужбовці, які приймали участь у бойових діях. Буде реалізований проєкт по модернізації кілька відділень у головному
національно-медичному клінічному центрі у Києві. 16 лютого – день відзначення військових журналістів. День шани, мужності, героїзму і доблесті професіоналів, які з перших днів були разом з військовими у найгарячіших місцях спротиву російській агресії. З цієї нагоди у Міністерстві оборони України відбулися заходи за участі міністра оборони України Андрія Тарана, представників військових та цивільних ЗМІ. Лютневий ранок 2021 року, 16 число. В Україні день вшанування військового журналіста – сумне свято, що виникло, скоріше, як маркер проблеми, як зосередження уваги суспільства і міжнародної спільноти на тому, що діяльність преси в Україні після вторгнення російського агресора стала смертельно небезпечною. Цинічне вбивство саме цього дня 28-річного воєнкора телерадіостудії Міністерства оборони України «БРИС» Дмитра Лабуткіна, що виконував обов'язки прес-офіцера сектору С у районі проведення АТО в січні-лютому 2015 року та знімав хроніку військових буднів для тристоронньої контактної групи у Мінську, стало точкою кипіння всього журналістського середовища і в черговий раз викликало обурення суспільства підступністю і порушенням всіх міжнародних норм російськими загарбниками. Тому передусім цей день – день вшанування подвигу військових журналістів, загиблих на полі бою. Наш син – військовий журналіст, бойовий офіцер, який загинув в бою, отримавши 6 кульових поранень. І цей день в пам'ять нашого сина. Ніби скорботно, але я рахую, що це свято. Захід із вшанування пам'яті полеглих журналістів разом із героями, чиє життя було обірвано агресором цього дня за 7 років російсько-української війни, пройшов біля меморіалу «Дзвони пам'яті». У 2015 році. На урочистий церемоніал прибули родини полеглих героїв, представники вищого військового керівництва держави, побратими військовослужбовців, працівники військових інформаційно-медійних структур України та курсанти військових вишів. Далі у Міністерстві оборони України відбулися заходи за участі міністра оборони України Андрія Тарана, представників військових та цивільних ЗМІ. Для мене сьогодні є честю вітати представників славної когорти фронтових журналістів. На превеликий жаль, початок цих традицій поклали трагічні події шестирічної давнини. Саме цього дня, в 15-му році, героїчно загинув ваш колега, капітан 3-го рангу Дмитро Лабуткін. Він до останнього подуху продовжував вести зйомку подій, з честю виконавши свій військовий і журналістський обов'язок. Міністр оборони звернувся зі словами подяки до батьків Дмитра Лабуткіна, Алли Іллівни та Віталія Володимировича, зазначивши, що їх син є прикладом для інших журналістів, які, ризикуючи життям, виконують завдання на передовій. За мужність та важливу роботу, а також сумлінне виконання своїх професійних обов'язків і військову службу, міністр відзначив кращих представників професії. У командуванні сухопутних військ також відбулися урочисті заходи. Командувач сухопутних військ генерал-майор Олександр Сирський привітав присутніх з професійним днем та подякував батькам загиблого військового журналіста за те, що виховали мужнього та сильного воїна. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять загиблих українських захисників. За особливу службу і сприяння Збройним силам України, як військовослужбовці, так і цивільні працівники військових та загальноукраїнських ЗМІ, що висвітлюють події в районі проведення ООС та розповідають світові правду про російську збройну агресію, отримали заслужені нагороди. Сьогодні навіть була така невелика дискусія, це день пам'яті чи свято. І, звісно, що в першу чергу, коли ми говоримо про цей день, ми, журналісти, які навіть не були знайомі з Дімою, ми завжди згадуємо і про нього, і говоримо теж про нього. І сьогодні Дімини батьки, які теж тут є в залі, сказали, що це все одно день, коли треба вітати одне одного. Тому що людей треба любити не тільки, коли вони загинули, а й коли вони живі теж. Діму, пам'ятаємо, вас любимо і ще раз дякуємо за все те, що ви для нас робите.
Біль насправді з часом нікуди не зникає, кажуть близькі загиблих. Він залишається на все життя і жевріє у серці маленькою свічкою непоправної втрати. Єдине, що дозволяє дихати і жити далі, це усвідомлення того, що вони виконали свій обов'язок до кінця, захищаючи свою землю, домівку і свої родини. Це така, ну, рана. Але от такі події, такі заходи, це така крапелька ліків, що наші сини не забуті. Хочу я привітати всіх військових журналістів. Я так горжуся, що я так знаю багато військових, які були на тій війні, які ходять на ту війну, і дуже їм здоров'я. І свята Україні теж потрібні пам'ятати і жити далі, жити, боротися і перемоги нам. Сліди від куль на меморіалі героям України, як нагадування про непоправну втрату для нашої нації, як свідчення злочину, який здійснив путінський режим проти нашого народу. Це розстріляне майбуття і сьогодення, наші герої, що віддали життя за свободу рідної землі. Полеглим – вічна пам'ять і шана. А всіх військових журналістів – з професійним святом, щоб тільки у повному складі зустріти таку омріяну перемогу. 15 лютого, у день, що довгий час вважався офіційною датою виводу радянських військ з Республіки Афганістан, а нині в Україні є днем вшанування загиблих учасників бойових дій на території інших держав, ветерани бойових дій разом з небайдужими одеситами та представниками влади зібрались біля пам'ятника бійцю-афганцю, що в Одеському парку імені Шевченка, аби нагадати сучасникам про втрачені життя, покладені на вівтар чужої війни на чужій землі. Чужа, нікому не потрібна війна. Так називають нині десятирічну програну Союзом у плані людських втрат і можливостей впливу воєнну кампанію в Афганістані періоду 1979-89 років, на яку за рішенням керівництва Радянського Союзу було скеровано безліч радянських військових, у тому числі й українських воїнів. Вони мали здійснювати на чужій землі, як це іменувалося тоді радянською пропагандою, інтернаціональний військовий обов'язок. Але по факту посилювали позиції і владу лояльної до радянського режиму правлячої верхівки, що розправлялась з нерегульованими збройними формуваннями, мотивованими ісламською ідеологією за допомогою контингенту радянських військ. Моджахеди дали дуже жорстоку відповідь. Втрати радянської сторони склали тоді понад 15 тисяч вбитими, українців з них понад 3 тисячі. Афганці ж називають цифру, що перевищує 2 мільйони осіб, у тому числі мирного населення. Через роки вцілілі учасники того пекельного двобою довжиною в десятиріччя кажуть, багато чого тоді не розуміли, тепер дуже гірко за ту війну і втрачені життя побратимів. Треба видіти, треба слухати, щоб ніколи в житті не повторилось те, що повторилось з нами. Мы сами не шли туда, нас отправило правительство туда. А всем хочу пожелать крепкого-крепкого здоровья, и чтобы войны не было, чтобы поскорее и на Донецкой, и на Луганской закончилась война. Всем мирного неба. Згідно з указом президента України, пам'ять учасників бойових дій, загиблих на території інших держав, вшановують щорічно 15 лютого. Ритуали покладань до пам'ятників проводять під звуки національного гімну. До місць поховання воїнів-афганців їх побратими несуть квіти. Держава шанує своїх захисників у різні роки. Як говорять, що війну починають політики, а солдати проливають кров. Солдати війну не вибирають, а вони гинуть, виконують свою волю. Більшість з тих, хто вижив на тій війні, досі важко сприймають, що вони були заручниками політичних амбіцій тодішнього військового керівництва держави. Мабуть, через це активно долучаються до ветеранського руху України. Одні волонтерами допомагають Українському фронту в зоні ООС, інші проводять виховні години у військових навчальних закладах. Безперечно, війна була неправильною, вона була не потрібна. Ну, на жаль, солдат цьому не винуватий, він виконує свій обов'язок і пощадити. Тож мусимо пам'ятати, що більше ніколи такого не допустити. На базі військової академії міста Одеса стартував чемпіонат сухопутних військ Збройних сил України з футзалу. Участь в змаганнях візьмуть збірні команди військової академії міста Одеса,
Житомирського військового інституту імені Сергія Корольова, Національної академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного, Військового інституту танкових військ Національного технічного університету Харківський політехнічний інститут, Військового інституту Київського національного університету імені Тараса Шевченка, а також команди оперативних командувань «Схід», «Захід», «Північ», «Південь» 169-го і 184-го навчальних центрів Збройних сил України. 2 роки тому на території військової академії було збудовано сучасний багатофункціональний спортивний комплекс. І ось тепер одесити з гордістю приймають у себе всеукраїнський чемпіонат з футзалу. Серед учасників – команди оперативних командувань, військових навчальних центрів та вищих військових навчальних закладів. Зокрема, представлені команди Національної академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного, Військової академії міста Одеса, Житомирського військового інституту та інші. Минулого року було лише 4 вищих військових навчальних заклади, в цьому році вже 5. Ну, ми не зупиняємось, намагаємось, в наступному році їх буде ще більше. На сьогоднішній день, завдяки зусиллям військової академії, цей спортивний комплекс є сучасний і він один із найкращих серед наших вишів сухопутних військ. Цього року в спартакіаді вперше бере участь команда військового інституту Київського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка. Втім, серед її членів є професійні спортсмени, тож суперництво очікується гаряче. Рік назад ми війшли в підпорядкування сухопутних військ Збройних сил України. Тому це для нас перше змагання. У нас є хлопці, які раніше займалися футболом в «Динамо» або там, в Карпатах, в Волині, ну, в різних школах. Тому, можливо, щось буде. Настрій, звичайно, бойовий перемагати, адже кожен футболіст і кожен спортсмен хоче виграти. Третє місце у чемпіонаті серед оперативних командувань та навчальних центрів виборола команда оперативного командування «Захід». Друге – команда оперативного командування «Схід», а переможцями у чемпіонаті стали військовослужбовці оперативного командування «Північ». Серед вищих військових навчальних закладів третє місце посіла команда військового інституту танкових військ Харківського політехнічного інституту, друге – військова академія міста Одеса. Переможці – команда Житомирського військового інституту імені Корольова. На наступному етапі переможці візьмуть участь у всеукраїнському чемпіонаті з футзалу Збройних сил України у Харкові. Спеціалізована прокуратура у військовій та оборонній сфері Південного регіону підбила підсумки роботи за 2020 рік, а також визначила пріоритети та основні завдання на майбутній період. Військові прокурори Південного регіону під час засідання звітували щодо проведеної роботи у 2020 році. Під час заходу було повідомлено, що за процесуального керівництва підпорядкованих прокуратур, гарнізонів та апарату спеціалізованої прокуратури у військовій та оборонній сфері Південного регіону України упродовж 2020 року до судів надіслано понад 1500 обвинувальних актів. Окрім того, активізовано роботу щодо виявлення та запобігання правопорушенням, пов'язаним з корупцією. Зокрема, у 2020 році службовцями апарату окрему увагу було приділено перевірці законності використання бюджетних коштів, виділених Міністерству оборони України під час розслідування злочинів, вчинених під час здійснення закупівель для потреб оборони, будівництва військових об'єктів, відчуження військового майна та землі. За 2020 рік прокуратурою гарнізону здійснювалося процесуальне керівництво майже у 8,5 тисячах кримінальних проваджень, яке є найбільшим серед спеціалізованих прокуратур в країні. Завершено розслідування в 1507 кримінальних провадженнях, з них 1023 кримінальних провадження направлені до суду з обвинувальним актом, що також є найбільшим показником серед спеціалізованих прокуратур в нашій країні. З даних обвинувальних актів 50 в сфері економіки, за даними кримінальними провадженнями, встановлено збитки на суму понад 49 мільйонів гривень, 39 кримінальних проваджень за фактами вчинення корупційних правопорушень, з них 26 за фактами хабарництва. Загальна сума отриманої неправомірної вигоди в даних кримінальних провадженнях склала майже 1 мільйон 700 тисяч гривень. З метою забезпечення розумних термінів досудового розслідування процесуальними керівниками ефективно використовувалися повноваження
щодо укладання угод у кримінальному провадженні. До суду для затвердження направлено 150 угод про визнання винуватості. Покращену роботу та отримані певні результати і при здійсненні процесуального керівництва в кримінальних провадженнях за фактами вчинення злочинів на об'єктах оборонно-промислового комплексу. Так, до суду направлено 7 обвинувальних актів про злочини, скоєні на підприємствах «Укроборонпром», що на 6 більше, ніж у 2019-му. Тоді було завершено лише один обвинувальний акт. У 2020 році значно посилена робота щодо запобігання і боротьби зі злочинами в економічній сфері, особливо в сфері розкрадання бюджетних коштів. Велика робота проведена, зокрема, щодо виявлення і притягнення до відповідальності осіб, які вчинили злочини під час використання бюджетних коштів на будівництво казарм поліпшеного планування. На будівництво таких казарм державою було виділено понад 2 мільярди гривень. Коли військова прокуратура включилася в контроль над використанням бюджетних коштів, виявилося, що в багатьох випадках під час виконання договорів контрагенти і представники суб'єктів господарювання Міністерства оборони допускали розкрадання, недбале ставлення до контролю за виконанням угод. Встановлені збитки є, м'яко кажучи, істотними – майже 50 мільйонів гривень. Тож доведення справи до суду також серед найбільших досягнень роботи прокуратури за 2020 рік. Тепер важливо, щоб судові розгляди працювали так само старанно та неупереджено. Дуже важливо не тільки виявити цей злочин, але домогтися того, щоб злочинці відшкодували і повернули те, що було викрадено. Значна частина кримінальних проваджень розглядається понад рік. Це пов'язано із пандемією, із власне реформуванням судової системи. Значна кількість судів залишаються недоукомплектованими, судді перевантажені, що призводить до частого перенесення судових засідань. Тому прокурорами вживаються заходи для того, щоб ці справи розглядалися максимально компактно. Лише адміністративних військових правопорушень складено та направлено до суду більше 200. Їх всі розглянуто, винних покарано. У сфері представницької діяльності прокурорам пред'явлено 69 позов на загальну суму 59 мільйонів гривень. Задоволено 56 позовів на суму 45 мільйонів гривень. Забезпечено реальне виконання на суму 22 мільйони гривень, тобто ці гроші реально були зараховані на рахунки військових частин установ підприємств. З метою підвищення ефективності заходів, направлених на встановлення майна осіб, винних у вчиненні кримінальних правопорушень, у січні-лютому поточного року прокуратурою регіону заплановано проведення семінару за участю представників Національного агентства України з розшуку та повернення активів. Загалом пріоритетами на поточний рік прокуратурою регіону визначено здійснення процесуального керівництва кримінальних проваджень за фактами вчинення злочинів у сфері оборонно-промислового комплексу, сферу використання земель Міністерства оборони за фактами загибелі військовослужбовців, в тому числі в небойовій обстановці, в економічній сфері та, звичайно, боротьба з корупцією, а саме хабарництво військовими посадовими особами. Якщо хочете більше дізнатися про життя українських Збройних сил, підписуйтесь на наш канал в YouTube чи на сторінку в соціальній мережі Facebook. На цьому все. До наступного тижня. Будьте здорові та непереможні. Слава Україні!